Всім доброго дня, ми з України. Не втомляємося дякувати нашим українським людям, нашим щедрим душам, які допомагають нашим солдатикам у такий нелегкий час, у таку нелегку погоду. І сьогодні у нас яке село, скажіть, будь ласка? Село Тростинка. Від усієї громади села Тростинка ми привезли деяку маленьку передачу нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим воїнам. Хай їх Бог береже. І слава Україні! Героям слава! Ми вам від свого серця і смерть ворогам дякуємо. І можна подивитись навіть, що ви їм привезли. Подивіться, це печенюшка їм для щастя. Боже, це так треба, казали, Боже, засоби гігієни, шкарпетки і для борщику. І це вас теж тут, Боже, які? Можете сказати, що тут, може, когось ви хочете назвати, хто у вас там в Тростинці? Всі активні, чи особливо хтось активний? Всі активні. Всі активні, так? Да, да? Треба, активні. Боже, і у Гірочки є. Таке золоте село, я обіцяю, обов'язково до вас приїду, зніму про вас репортаж, про ваших людей, тому що я знаю, що дуже гарне село, і дуже мені, я навіть не знаю, соромно, що я ні разу там не була, хоча все життя тут прожила. Я дуже вам вдячна. Передавайте вітання Тростинці, а нашим хлопцям скажіть, що там ще хлопцям, ще щось таке тепленьке. Оцей мужчина. Ми їх любимо, ми їх обіймаємо, ми з ними, ми за них. Все, а цей мужчина нам теж зараз скаже щось. Ну скажіть солдатам чоловічим голосом. Ну, хай їм там буде добре, здоров'я, щастя, всього хорошого. І ми їх ждемо тут всіх з перемогою. Все, на все добре. Хай Бог вас береже. Дякую, сонечко. Я виїжджаю.